Взагалі про значення боротьбу журналістів на інформаційному фронті та про внесок у нашу перемогу ми будемо говорити протягом усього нашого ефіру, а почнемо цю тему із розмови із Олександром Ткаченком, міністром культури та інформаційної політики. Пане Олександре, я вас вітаю, дякую, що знайшли для нас час. Вітаю всіх журналістів. Пане Олександре, я вас теж хочу насамперед привітати з Днем журналіста і подякувати вам за ваш внесок в розвиток української журналістики. Власне, щодо журналістики, ще у травні українські журналісти отримали Пуліцер за адекватне висвітлення війни і ризиковану роботу, власне, на фронті. Наскільки це важливе для нас? Я думаю, що це символічне згадування одної з найпрестижніших премій в сфері журналістики. Говорить про те, що в цивілізованому світі розуміють, що журналісти України зараз на фронті. І в прямому сенсі, і в переносному, тому що українські журналісти працюють на інформаційному фронті, протидіють російській пропаганді і висвітлюють реальний стан речей, які відбуваються в нашій країні і на цій війні. Ну, звичайно, у цей день хочеться згадати і тих наших колег, які загинули на цій війні. І от 32 журналісти. Як ви думаєте, після закінчення війни, чи зміниться відношення українців до журналістів, до роботи журналістів? Чи почнуть нам більше довіряти? Я думаю, після війни багато що зміниться. Журналістика, безперечно, під час війни відчула той рівень відповідальності і довіри, яке існує в суспільстві. І навряд чи багато прикрих речей, які були припустимі наші журналістиці, в минулому будуть вже можливими. Але, безперечно, та висока планка відповідальності, в першу чергу, яка зараз задана, має зберегтися. І ми журналісти, я ж журналіст за фахом, колишніх журналістів не буває. Цю відповідальність маємо принести гідно і під час війни, і після неї. От московська журналістка Марина Овсянікова влаштувала таке турне Україною, днями відвідувала навіть Київ. І навіть хотіла дати прес-конференцію, але її скасували. Як ви можете прокоментувати її візит і, власне, яку мету вона переслідує? От як гадаєте? Знаєте, коли в українських соцмережах піднялася істерика стосовно того, яка вона смілива, я зауважив у себе, що коли перший канал почне показувати те, що показують українські канали, тоді і поговоримо. Я зі скепсисом ставився як до тодішнього ажіотажу навколо неї. А тепер у мене є питання, в тому числі і до німецьких медіа, яким чином ця журналістка може в них працювати, чи відповідає вона стандартам, пропрацювавши так довго на пропагандистському першому каналі, інформація якого реально вбиває. А що вона робить в Україні, це хороше питання, тому що, очевидно, варто вже переглядати правила, за якими в Україну пускають Росію. А чи не вважаєте, що вона може бути таким собі троянським конем? Навіщо нам вигадувати? У нас є досить очевидне ставлення до її роботи, тому троянські, не троянські. На питання потрібно відповідати. Що в німецьких медіа робить ця журналістка і навіщо її впускали в Україну? Позавчора окупанти от знову обстріляли Святогірську лавру, вщент вигорів всіх святський скит. Чи можливо його відновити після цієї пожежі? І які взагалом збитки завдані? Цей скит був відбудований у 2002 році, здається. Важливо також зауважити, що там перебували люди. І монахи, і монахині, і біженці, і всього пошкоджено десь біля 130 церков, переважно православних, що зайвий раз говорить про те, що росіян навіть до своїх скрепів, так би мовити, лише декларативне ставлення. Всього пошкоджено в країні понад 375 пам'яток культурної спадщини. Ми проводимо зараз обрахунок цих збитків. Я думаю, що справедливим була б компенсація з боку репарації Росії. Наприклад, така ідея: у Росії багато культурних центрів в Європі. Один з варіантів, чому б ці центри не відправити на відшкодування збитків вартістю центрів, відшкодування збитків української культурної спадщини.
Пане Олександре, от Росія все далі віддаляється від цивілізованого світу. Як ви вважаєте, чи можна Росію виключити з ЮНЕСКО? І, власне, чи є механізми для цього? Для цього потрібно міняти статут. Ми поставили це питання офіційно, в тому числі і в ЮНЕСКО, і перед міністрами культури, в першу чергу Європейського Союзу. Верховна Рада прийняла рішення, тобто процес розпочався, він буде непростим, але справедливим. Пане Олександре, я вам дуже дякую, що ви знайшли час доєднатися до марафону. Гарного вам дня!